в яслах на Солонці Господа знайшли. З такими колядками до малечі, які лікуються у Центрі медико-соціальної реабілітації дітей з органічним ураженням нервової системи, завітали вихованці школи Воскресенського кафедрального собору. Так вони долучилися до акції під назвою «Зроби крок». Організували її для того, аби підтримати діток, допомогти їм як матеріально, так і морально. Сьогодні ми прийшли для того, щоб принести і цим дітям хоч невеличку якусь радість. Ми прийшли з солодощами, ми прийшли із книжками, для того, щоб їх привітати ще з Різдвяними святами. Завтра якби вінчують уже всі різдвяні свята, свято Богоявлення. Ось, нехай дух зійде на цю землю нашу українську і нехай оздоровить і цих хворих дітей. До акції «Зроби крок» долучилися всі обласні заклади охорони здоров'я, розповідають організатори. Їм вдалося зібрати певну суму коштів, яку віддали центру на лікування діток, та закупити овочі, фрукти та солодощі. Так усі небайдужі люди змогли долучитися до благодійності. Наприклад, учасник АТО Іван Лепеха у подарунок малечі приніс ноутбук. Каже, діти – це наше майбутнє, і ми зобов'язані допомагати їм. Всі ми люди. І всі ми розуміємо, що підтримка – саме найголовне, взаєморозуміння, допомога, взаємодопомога і, в принципі, так. І, скажімо так, діти – це наше майбутнє. Якщо ми зараз, нині, не подбаємо про наше майбутнє, то що ми будемо мати потім? Зараз у центрі лікуються більше 20 маленьких пацієнтів. Батьки хворих розповідають, що тут для дітей створені всі належні умови. А такий захід коляди приніс діткам тільки задоволення. Дійсно, що це гарний вчинок, дуже, дуже сподобалося, все-таки як тут дітки хворі, і вони настільки захоплено дивилися, слухали ту колядку. Тобі сподобалося, як дівчатка колядували? Треба казати, так чи ні? Так. Да, сподобалося. Любов Данча, Вадим Дроздюк, випуск новин.